вітаю, шановні краяни. Як завжди у цій порі акценти тижня. І сьогодні у нашій студії голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Вітаю вас. Вітаю вас, пані Ларисо. Вітаю, шановні краяни. Зробимо темою тижня медичну тему, тому що дуже багато людей звертаються, дзвонять, запитують. Насамперед про те, як триває медична реформа в області. Ну, хотів би відзначити найголовніше. Тобто найголовніше – це питання якості надання медичних послуг. Ну, це одна із складових реформи. Звичайно. Головна суть медичної реформи – це надання якісних медичних послуг і вчасних. Саме, наприклад, сьогодні я був присутній на відкритті Центру швидкої медико-санітарної допомоги у селі Струсів Теребовлянського району. Ідея яка? В тому, що швидка, яка по нормативах мала би в сільській місцевості заїхати за 20 хвилин, наприклад, з Теребовлі, не встигала дотриматись цих нормативів, автоматично вона призводила до летальних наслідків. Та сама ситуація в містах. Норматив каже 10 хвилин, не встигаєш за 10, це може призвести до летальних наслідків. Відповідно, ідея реформи полягає в тому, щоб максимально наблизити послуги до людей. І тим, що ми відкрили сьогодні подібний центр швидкої допомоги в селі Струсів, це дасть можливість обслуговувати щонайменше жителів 11 сіл з тим, що в цих селах проживає в середньому біля 8 тисяч жителів. Я сподіваюся, що от сьогоднішній центр дасть можливість показати, що починаються кроки, які чітко окреслюють, що реформа в дії. І найважливіше, от люди мене питають, що далі? Я кажу, а далі наступне, що ви приходите, чи приїжджає за вами швидка медична допомога, і вам не кажуть бігти, коли ви маєте інфаркт, бігти по лікарству, чи по шприц, чи по вату, а у вас вже все є. І це все є в швидкій допомозі. Тому, коли буде ситуація в Тернопільській області, що швидкій машині швидкої допомоги не буде лікарств, не буде вати, не буде шприця, прошу мене інформувати, я вам гарантую, це питання буде відрегульовано. Тому що від сьогоднішнього дня ми можемо говорити про те, що у всіх швидких медичні засоби є в наявності у 100% комплектуванні. Ну, скажімо, вата і шприц – це ще не запорука якісної медичної допомоги. Скажімо, чи ці ж, от, наприклад, у Струсові, чи обладнаний, чи є хоча б там кардіограф, чи буде в машині швидкої кардіограф. Тому що це необхідно при таких випадках, коли, скажімо, є підозра інфаркту, чи інсульту. Звичайно. Та я вам набагато гострішу проблему підніму. От понеділок я був в обласній університетській лікарні Тернопільської обласної ради. Хочу відзначити один аспект, що в Тернопільській області питома вага смертності, відсоток смертності через серцево-судинні захворювання складає 75%. В той час, як середній показник по Україні – 60%. А тепер даю вам відповідь, чому. Тому що в Тернопільській області немає сучасного кардіоцентру. Більше того, я вам скажу, що сьогодні ми перебуваємо в умовах, що людина, котра отримала інфаркт або інсульт, вона змушена їхати не в Тернопіль, а Львів, Київ, Франківськ, Чернівці, а все це час. От ми порахували статистику, на жаль, ми сьогодні користуємося статистикою, і виявляється, що таких летальних випадків в минулому році було поза 700. А цих людей суттєву частину можна було врятувати, якби вчасно надали медичну допомогу в Тернополі. Ну, принаймні, якби вчасно діагностували. Тому, звичайно. А тепер наші кроки, за підсумками тої ж самої територіальної медичної реформи, ми поставили собі за мету за рахунок державної медичної субвенції, яку ми закумулювали на загальну суму 21 мільйон, почати реконструкцію кардіологічного центру на базі обласної університетської лікарні, де буде не просто лікар висококваліфікований, а де буде ангіограф, томограф. І найважливіше, що там будуть надаватися послуги медичні безкоштовні. Бо це все купляє держава. Моя принципова позиція в цьому випадку наступна. Якщо держава купила, то максимум ми можемо говорити сьогодні про розхідні матеріали. Але, Боже, борони, щоб перейти на комерційну основу у забезпеченні надання медичних послуг. Так, реформа медицини, вона вимагає інших кроків. Зокрема, я сьогодні чекаю того кроку, який буде зроблено відповідно до постанови Кабінету міністрів, коли гроші підуть за хворим.
Тобто хворий сам буде приймати рішення, де він має лікуватися. Я впевнений, якщо він буде приймати рішення, де йому лікуватися, то автоматично відпаде питання по функціонуванню недієздатних, непотрібних лікарень, яких дуже багато в Тернопільській області. Чому я про це говорю? Тому що я приїжджаю в одну лікарню в селі Максимівка з Бараського району. Ви пам'ятаєте, в прямому ефірі мені задавали питання по цьому питанню. Я відвідав це село Максимівку, приїхав в цю лікарню, знову ж таки, бо там стояли протестувальники. Я зайшов в цю лікарню, приходжу в лікарню, 10 ліжкомість лікарня, ліцензії на лікування немає. Один єдиний лікар – це головний лікар. З 10 ліжкомість лише на 5 ліжкомістях знаходяться хворі. І то вони, лікарня виконувала більше функцію геріатричного будинку. Заходиш в туалет, навіть нема умивальника. Питаю, де умивальник, кажуть, на дворі, водичку з черпака поливаємо. Як ви думаєте? Тобто ви такі... хочете закривати такі лікарні? Звичайно, бо такі лікарні, вони не просто не лікують, вони калічать людей. Наша стратегія, і я говорю про це постійно всім людям, що люди добрі, все, що зекономимо, я жодної копійки не заберу в Тернопіль. І не віддам в Кабмін. Всі гроші, котрі ви зекономите на медицині, на подібних малокомплектних лікарнях, ви спрямуєте на придбання лікарств, медичного обладнання. І саме завдяки таким крокам ми можемо сьогодні говорити про вирішення багатьох проблем. Вас не дивує, пані Ларисо, те, що вже другий рік підряд в області дитячій лікарні ми забезпечили програму 100% забезпечення, медикаментозного забезпечення дітей, які потребують лікування. А в обласній лікарні лікується в рік 14 тисяч дітей. 40 тисяч проходять амбулаторне обстеження. І ця лікарня нам обходиться всього лише 6 мільйонів гривень на рік. Медикаментозне забезпечення. Тобто батьки там не купують за власні кошти? 95% лікарств є укомплектовано в цій лікарні. Бо це і програма обласної державної адміністрації, і спільна з позицією голови Тернопільської обласної ради Овчаруком Віктором Вікторовичем. Моя стратегія – створити такі центри, які будуть здатні надавати якісні медичні послуги. Бо ми маємо, наприклад, ще одну лікарню, в якій є 20 ліжкомісць, яка не має ліцензії на лікування, а утримання її обходиться в області в 3 мільйони гривень. Питається, приходжу в цю лікарню, кажу, і що ви лікуєте? Це де така лікарня ще є? В Коробці, Монастирського району. Ми навіть не говоримо сьогодні про те, що лікарню повністю закрити. Але ми говоримо про те, що ми створюємо амбулаторію в громаді, а тоді вже вторинний рівень виводимо на рівень району. Краще зробити одну якісну лікарню в районі, ніж має бути 5 лікарень, які не здатні лікувати людей. Не краще все-таки зробити 5 лікарень в районі, які здатні лікувати людей. Ну, почекайте, це неможливо. Чому? Тому що обмежені фінансування, обмежені ресурси. Як хтось мені скаже, що хтось десь забирає ці гроші, ніхто не забирає. Всі отримують повноцінне, реальне, однакове фінансування. Просто інше, одне питання, що, наприклад, в інших областях формула щодо кількості ліжкомісць витримується, а ліжкомісць має бути десь пропорційно до кількості населення. Тобто на 10 тисяч населення має бути 60 ліжкомісць по формулі, а в Тернопільській області 75 ліжкомісць. Відповідно, 15 людей – це люди, котрі десь дописані, переписані і просто отримують фінансування лікарі, а не отримують пацієнти лікування. Ви бачите, люди болісно, особливо мешканці тих населених пунктів, де хочуть закрити лікарні, досить болісно сприймають цю річ, і це питання... Пані Ларисо, ми не закриваємо лікарні. Ми їх трансформуємо, лікарні, в амбулаторії сімейного типу. Тобто, щоб там ця амбулаторія була здатна надавати послуги первинного рівня. Другого рівня має надавати послуги районна лікарня. Третинного рівня має надавати наша обласна чи міська інфекційна лікарня, обласна університетська лікарня і перинатальний центр матері і дитини. Тобто летальні випадки, котрі мають місце в захворюваннях, вони мають лікуватися вже в Тернополі. Якщо не здатні відповідного рівня послуги медичні надати перший і вторинний рівень.
Тобто оця головна є ідея і суть нашої медичної реформи. І найважливіше, що нам треба цю реформу для того провести, щоб люди, кажу по дорозі, коли їм стоїть питання надання медичної допомоги, не бігали ані за шприцами, ані за голками, ані за ватою і бінтом. Бо це все має бути вже на місці. Ну, я не думаю, що це буде питання вирішено найближчим часом. На жаль, чомусь воно багато про це говоримо, але поки що немає. Бо реформа ще не впроваджена, пані Ларисі. Я вас інформую, що не так просто це все подолати. Так само, як не просто подолати корупцію у сфері медицини. От ти кажеш, не бери хабарі за призовників або за контрактників. Беруть хабарі. Їх арештовують, садять в тюрму, кому штраф дають. Ну, так, таке життя побудоване. І ти кажеш, що до людей треба бути, ну, людське мати обличчя. А не всі такі є. Я не хочу сказати, що всі погані лікарі. Багато є совісних, порядних лікарів, котрі, дійсно, давши клятву Гіппократа, роблять все для того, щоб врятувати людське життя. А є інші хапуги, котре проплатило своє навчання і думає, що за рік чи за два воно має відробити. Ну, з цим треба також боротися. Іншого шляху, як проведення реформи, немає. Другий момент, чому я почав з цього, що гроші мають йти за пацієнтом. Зараз кожна лікарня отримує кошти пропорційно до кількості населення. Моя ж позиція, і це негативно, чому? Тому що є там, наприклад, в місті Тернополі 250 тисяч населення, і 1/4 бюджету медичної субвенції забирає місто Тернопіль. Але це неправильно. Бо є частина людей з Тернополя, котрі лікуються, наприклад, в обласній університетській лікарні. Або навпаки, з Тернопільського району лікуються в міських лікарнях. Наша ж позиція наступна, що люди йдуть лікуватися там, де надають якісні медичні послуги. І коли людина прийде замість Тернопільської районної лікарні, наприклад, в другу міську лікарню, то гроші мають прийти за неї. І держава має заплатити за лікування цієї людини в другій міській лікарні. А відповідно, заплативши за це, друга міська лікарня може повноцінно функціонувати, а районна перестає функціонувати. Чому? Тому що вона не здатна лікувати людей. Ну, важко якось зробити такі монітори, де куди йдуть люди. Ну, так ми зараз намагаємося. От, єдиний зараз механізм, от моя позиція наступна. Хочете мати лікарню? Можете, будь ласка, кожна громада має право розпоряджатися власними коштами. Беріть цю лікарню на своє утримання. Заробляйте гроші, утримуйте лікарню, це ваше питання. Але тоді обласна державна адміністрація, органи місцевого самоврядування мають зняти з себе відповідальність за надання відповідних медичних послуг. Як ви кажете, за те, що нема кардіографа, за те, що нема томографа, ангіографа, і те, що людина, не дай Боже, що сталося, бо невчасно не надали якісні медичні послуги. Я хочу повернутися до питання створення цих пунктів швидкої медичної допомоги. От в Струсові він створений. Десь ще плануєте по таких населених пунктах їх створювати? Перше, ми плануємо подібні пункти створювати у більшості громад Тернопільської області. Ви знаєте, таких громад Тернопільської області 26. Нещодавно ми відкрили Озерні. А на чиєму утриманні? Я так і не зрозуміла. Державному утриманні. Державному. Тобто ми навіть в цьому випадку, коли говоримо про Струсівський пункт швидкої допомоги, то ми плануємо виділити з державного бюджету 300 тисяч гривень на утримання працівників і утримання швидкої допомоги. І що зараз, наприклад, у Струсові? Що є на цьому пункті? Які там є, яке обладнання, скажімо? Ну, станом на сьогоднішній момент там мінімальне обладнання. Чи там тільки машина швидкої і все? Ну, по суті, там... Як ви кажете, шприц, вата і спирт. По суті, там мінімальне зараз обладнання. Але ми мали розмову з громадою, мали розмову з районною радою. Ми домовилися, що область бере на себе утримання працівників, тобто їхню заробітну плату. Питання укомплектування сьогодні – питання до громади. Громада має також долучатися до цього питання. І тоді нести разом з нами відповідальність. Ви не вважаєте, що це поки що тоді, ну, просто громада… Ні, так, але ми на себе беремо… Громаді це буде не посилю. Укомплектування медичне дуже дорого коштує. Дивіться, але ми беремо на себе забезпечення медикаментами 100%. Тобто всі медикаменти, котрі потрібні сьогодні в швидкій, людині будуть. Ну, рентген, апарат, кардіограф – це дуже дорого коштує. Ми ж не говоримо про те, що в кожній швидкій може бути рентген-апарат. Ну, рентген-апарат не може апріорі бути в кожній швидкій станції. Ну, станції швидкої допомоги. Чому? Тому що для того, щоб рентген-апарат працював, треба фахівця. А фахівців також таких немає. Це ж специфічна робота. І ви знаєте, з радіоактивними речовинами. Тому не кожен район собі може ризикнути працювати з рентген-апаратом, не кажучи вже про центри швидкої.
допомоги. Але ми сьогодні говоримо про те, що наступним етапом реформи медицини в Тернопільській області це буде модернізація обладнання. От, я прошу вибачення, якщо там немає ніякого обладнання, які взагалі функції буде виконувати цей пункт швидкої допомоги? Щоб просто взяти, привезти машиною в районний центр людину і не більше, тому що в них нічого немає. Вони стали не можуть діагноз поставити. Стали на сьогоднішній момент. Для чого скажу, взагалі для вони того, тоді будуть? Для того, щоб витримати нормативи надання допомоги хворим. А, тобто, щоб її довезли за 20 хвилин до лікарні. Звичайно, в першу чергу. Тобто, в основному, щоб довести і людину... надати першу первинну медико-санітарну допомогу. Ну, сподіваюся, що апарат для вимірювання тиску там вже є. Там 100% є. Дякую. Знаю, що ще з фонду регіонального розвитку в області певна сума виділених грошей буде йти на медицину. Який це відсоток, яка це сума і що ще плануєте за ці гроші укомплектувати, чи удосконалити, чи, можливо, розбудувати? Ну, хотів би відзначити, що в цьому році ми безпрецедентно спрямовуємо кошти на модернізацію, ще раз кажу, системи охорони здоров'я в Тернопільській області. От ми почали з перинатального центру матері і дитини. Мене питають, яка ситуація з перинатальним центром матері і дитини. Кажу ще раз. Якісь камінь спотикання з цим перинатальним пологовий центр? Пологове відділення перинатального центру матері і дитини функціонує. Функціонує. Успішно функціонує, приймаються роди. Дякувати Богу, всі щасливі і задоволені. Другим етапом роботи це буде реконструкція консультативного центру, перинатального центру матері і дитини, і котельні. Це ми зробимо, я сподіваюся, за рахунок додаткової субвенції з державного бюджету в ближчому часі. Моя була стратегія вирішити ту проблему, яка була першочергова, що не може бути в одній палаті по 8 матерів. І не може бути така ситуація, що немає обладнання, а сьогодні в перинатальному центрі матері і дитини встановлено сучасне медичне обладнання вартістю сотні, а може й мільйони доларів. От це треба цінувати, яке дасть можливість врятувати і життя дитини, і здоров'я матері. От над чим ми працювали протягом останнього часу. Другим аспектом це зрозуміло, що ми працюємо сьогодні над створенням кардіоцентру. Кардіоцентр Тернопільської області обійдеться приблизно за рахунок коштів державної субвенції 21 державної медичної субвенції в 21 мільйон гривень. Але це центр, в якому будуть здійснюватися операції на серце. На відкритому серці. На відкритому серці. І там буде знаходитися ангіограф. І якщо дасть Божою поміччю, як все нормально відбудеться, то ми такий центр на базі обласної університетської лікарні вже відкриємо до кінця цього року. Тобто там є приміщення, треба тільки... Так, є приміщення. Ми зараз працюємо над реконструкцією приміщення. Раз, два, за придбанням обладнання. І зараз над цим ми працюємо. До кінця року можна сподіватися? Я сподіваюся, що ми це зробимо. Якщо буде безперебійне фінансування, ще раз наголошую, бо там, де спекуляції відбуваються, за рахунок чиїх це коштів відбувається. Це відбувається реалізація проєкту за рахунок коштів державної медичної субвенції. Другий момент. Знову ж таки, на базі університетської лікарні ми створюємо сучасний діагностичний центр. Вартістю 19 мільйонів гривень, з них 10 мільйонів гривень – це кошти обласного бюджету, і 9 мільйонів гривень – це кошти медичної субвенції з державного бюджету. Внаслідок чого в Тернополі ми будемо мати буде функціонувати в обласній університетській лікарні сучасний діагностичний центр, який буде надавати послуги по вчасному діагностуванню захворювань хворих. Це буде дуже серйозний центр. Тобто таких центрів в Україні в обмаль є, а нарешті ми цю проблему в Тернопільській області вирішимо. І ще мав би бути, як ви кажете, стверджуєте, безкоштовні ці послуги. Безкоштовні. Я ще раз кажу, ми говоримо не просто про безкоштовну, максимальну вартість – це… Там, скажімо, 200 гривень, загальний аналіз 20 гривень і так далі. Ми говоримо про реальні тільки ціни, можливі ціни на розхідні матеріали. Це принципова позиція. Якщо держава дає обладнання, дає гроші, ніхто не має права вимагати хворих якісь додаткову мзду. Це я відверто про це говорю, і для мене це надзвичайно принципова позиція. І третє, це ми сьогодні працюємо над інфекційною лікарнею у місті Тернополі. Так, ви знаєте, що це Тернопільська міська інфекційна лікарня. З цього приводу багато було балачок, особливо в умовах, коли грип панував на території України. І ви знаєте, що коли людина туди попала, попадала в неї, було питання вибору, умерти від інфаркту, від такого приміщення, чи умерти від грипу.
Так от, в цьому році ми завершуємо реконструкцію цього приміщення, забезпечуємо його сучасним обладнанням. І хочу відзначити, що з обласного бюджету, бюджету Тернопільської міської ради виділено на цей проєкт майже 5 мільйонів гривень. І в той час, як з державного бюджету 7,5 мільйонів гривень. Я сподіваюся, що це дасть можливість надавати якісні медичні послуги в інфекційній лікарні. Тобто є якісь прогнози, коли там вже завершать всі ремонтні роботи, коли це, в принципі, буде якийсь нормальний вигляд? По інфекційній лікарні в нас позиція до 1 вересня. По кардіоцентру ми працюємо до кінця року. І те саме стосується діагностичного центру. Ще одне таке важливе питання. Але щоб ви розуміли, що модернізація стосується не тільки цих установ. Ми, наприклад, от я маю перелік установ, де ми будемо ще проводити в цьому році, здійснювати заходи по реконструкції. Наприклад, ми будемо працювати над створенням оперативно-диспетчерської служби в Центру екстреної медичної допомоги. З підключенням зазначеної служби до телекомунікаційної мережі загального користування, що дасть можливість на рівні європейському, або як ми дивимося по телевізору, за одним номером надавати всі послуги. Друге в нас стоїть питання – це відкриття фельдшерсько-акушерського пункту в селі Глібів Гусятинського району, відкриття амбулаторії в село Високе Монастирського району. Стоїть питання про реконструкцію будівлі поліклініки по вулиці Йосипа Сліпого у Чорткові. Це поліклінічне відділення. Працюємо над реконструкцією інших закладів, котрі сьогодні мають стратегічне значення для лікування хворих. Зокрема, йдеться Миколаївська обласна фізіотерапевтична лікарня, будівництво очисних споруд. Тобто в кожному випадку ми десь працюємо над тим, щоб дати новий поштовх і життя нашій медицині. І скажу щиро, що за всю історію тернопільської медицини в рік таких цифр, коштів не виділялося на розвиток медицини. Найважливіше в цьому завданні – це щоб не розікрали, не подерибанили, а ефективно використали ці кошти. І люди про це проконтролювали. Зрозуміло. Буквально ще кілька хвилин до завершення ефіру. Одне з важливих питань – повертаються бійці зі Сходу України, учасники АТО. Допомога їм – медична, психологічна. Що робиться в цьому напрямку? І чи є така для них допомога ця наразі безкоштовною? У нас 100% безкоштовна допомога в питаннях надання медичних послуг для учасників антитерористичної операції. Хочу відзначити, що в Тернопільській області з майже 3,5 тисяч військовослужбовців, учасників АТО, звернулися до установ сфери медицини Тернопільської області 1449 учасників. З них 18 було поранено, 881 були просто демобілізовані. Хочу відзначити, що всім було надано медико-санітарну допомогу. Ця допомога є безкоштовною. І сьогодні, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до всіх учасників, демобілізованих учасників антитерористичної операції, що вони не тільки можуть пройти лікування, а й отримати безкоштовне санаторне лікування. Тобто в санаторіях Тернопільської області, в більшості в тому, в Микулинцях і інших центрах, центрах лікування, котрі допомагають реабілітації військовослужбовців. І в місті Тернополі на базі психоневрологічної лікарні ми створили сучасний центр надання такої реабілітаційної заходи. Куди їм, скажімо, звертатися, щоб отримати таку путівку? Вони можуть звернутися в будь-яке відділення охорони здоров'я Тернопільської області. По місцю проживання? По місцю проживання. Або в районі, або в місті, або в місті обласного значення. Немає значення, всюди нададуть цю інформацію. Інше джерело інформації – це управління соціального захисту. Там також нададуть цю інформацію. Ми передбачили на цю програму майже 5 мільйонів гривень з обласного бюджету. І я сподіваюся, що це дасть можливість пролікувати і підтримати наших хлопців. Що ж, зрозуміло, дякую вам за участь у програмі. Доброго здоров'я вам і доброго здоров'я всім нашим глядачам. До зустрічі наступного тижня. Дякую вам.